Інтернет інтернетом, а книжки поза часом. 30 вересня бібліотекарі всієї України відзначили професійне свято. Започаткували його ще в 1998 році. Про такий день не забули і можновладці Дніпра. Начальник управління культури особисто привітав співробітників бібліотечної системи, в якій, до речі, понад 50 публічних філій у різних частинах міста. А це близько 300 бібліотекарів. Найбільш активним подарували квіти і вручили подяки за їхню важку працю. Чиновник зазначив, плекати любов до книги в часи гаджетів та інформаційних технологій – надскладна задача, із якою вони пораються. Про це свідчить і те, що протягом останніх 5 років кількість читачів на рік становить сотню тисяч і продовжує зростати. Це дуже важка справа сьогодні, бо ми маємо такий дуже величезний тиск цієї масової культури, засобів масової інформації, соціальних мереж і таке інше, блогерства, часто густо сумнівного, да, який дуже сумнівні цінності несе. Але ж ці люди дійсно от від дня до дня системно виконують свою роботу. І честь їм і хвала за це. І дай Бог подальших успіхів.